Співали, і зараз ваша очередь. Ми багато вже співали. Брате, добре, що мені хоч і приглашання, а то я не могла начати без приглашання. Брате, мій милий, чого ти сумуєш? Ну, помагай. Так. Тебе на серці велика печаль. Чого твої очі сумні, як та осі? Кам'яне серце, де як та сталь? Чого твої очі сумні, як та осі? Кам'яне серце, тверде, як та сталь. Горя у світі зазнати багато, мучи в тяжкій боротьбі. Серце не було любов'ю зігріто, часто траплялось нещастя тобі. Серце не було любов'ю зігріто, часто траплялось нещастя тобі. Щастя хоч було, так воно минуло, так як та квітка, що в полі росте. Вітер повіяв, краса облетіла. Де ж те поділо, вся гарне земле? Вітер повіяв, краса облетіла, де ж те поділося гарне земле? Брате мій милий, навчися робити більше і більше на світі добра. Вірую в Бога, люби свого брата. Тебе на серці засяє зоря. Вірую в Бога, люби свого брата. Тебе на серці засяє зоря. Ну, п'ятерка мені. Да. Двоим пиво. Это ему? Вы жених с невестой? Да. Да. Что вы тот раз не спевали? Я думаю, что ты мне. Ну, я приведу, что вам шесть. Ну, раньше, а че не? Ладно, колесня песня. Что я тебя спевала, не так? Колесня, чей колыбельный, да? Это тебе колыбельный? Колисня. Колисня. А, ну колисня, це ну як же стара. Ну як стара. Коляска. А. Прошла. Я думаю, це слово колиска. Прошла. В штаті. Давня, ніяк не. Жив бил рабом, трудно жилось на землі негру. Но он лучше думал о том, в штате дивном неземном, с небе, небе сбилась мечта лону Христа. Ангелом теперь поет,
Хто? А, то ні. Не знайшла? А, душою. Може, ну... Може, мамі дуже подобається про того чесніга. Це тьотя співала. У мене такого друга на землі не було, як тьотя. Вона любила. І грейпфрукт. А? Берите фрукт. Берите фрукти. А ще коли до господина вона співала, по-моєму. Так, так. Оповняє мене тьотя. Тьотя любила, коли до господина обняє мене. А собрання там співали, не доходиться? Да. Так. Ром, ти ще ті різать? Я посижу, отдохну немножко. Віка, ти давай кончай эту. Я багато кушаю. Купи мандаринки. Вік, тебе дать торт? Ой, в этом и 10 тебе мне цього поставили.